Ми і далі продовжуємо нарощувати, фактично, як на мене, нарощувати ціну на газ для промислового споживача, для побутового, на основі формули Роттердам плюс, Дюссельдорф плюс, та ж сама. Бо ми нібито купуємо газ, нібито, за кордоном, а не в Росії. Хоча це насправді, як на мене, чистої води маніпуляція. І в цій частині також дуже важливий момент – це постачання газу в країни Європи через українську газотранспортну систему. І плавно підвожу думку нашу до того, що в цій конфігурації давно вже вималювався геополітичний проект, геополітичний «Північний потік-2». Тому що в першу чергу це не економіка, а політика. Чому? В минулому році, у 2018 році, Міллер заявив, очільник «Газпрому», що вони готові поставляти до Європи газу в об'ємі понад 200 мільярдів кубічних метрів щорічно. Це безпрецедентно велика цифра. Раніше таких об'ємів не були. Вони поставляли, якщо я не помиляюсь, десь порядка 100-150 мільярдів. Беручи до уваги потужності газотранспортних систем, які направлені в Європу, це «Північний потік-1» плюс «Північний потік-2», трохи більше 50 мільярдів кубів. Українська газотранспортна система, яка може поставляти 100, максимум 120, але ніколи таких об'ємів не були, до 100 мільярдів, плюс «Південний потік», в тому числі і до Турції, то постачання виходить якраз і входить в ці 200 мільярдів. Тобто Росія зацікавлена в тому, щоб всі ці нитки газотранспортних систем працювали. Вони економічно не відмовляться від цього. Як би це не звучало прикладом, але є це факт на сьогодні. Тим паче Європа показує тенденцію до збільшення енергозалежності не лише від російського газу, а від газу взагалі. У неї споживання газу як побутове, так і промислове, тому що економіка постійно потребує дешевого газу, зростає. І економіка Європи, зацікавлена в російському газу. Оскільки у нас питання, повертаюся, енергоносіїв все-таки і залишається залежним від Росії, і ми тут нормально подаємо картинку, коли ми купуємо дизельне паливо, це левова частина ще Білорусь. Ми купуємо нафту, ми купуємо кам'яне вугілля для металургійних комбінатів, для того, щоб бути конкурентоспроможними. Чому ми на сьогоднішній день відмовляємося від газу і не використовуємо його цинічно для того, щоб виробляти продукти, але вже тут головне, конкурентно здатні для Європи, які були б більше квоти, які нам встановлені угодою про асоціацію, і ми в такий спосіб збільшували б товарооборот з Європою і показували б залежність Європи, це був би першим етапом від України економічно. І тоді б інтерес Європи щодо вирішення війни на Донбасі, повернення Криму, був би іншим. Ми поки що цим не використовуємо. Європі дуже вигодно. Раді Бога, купуйте свій газ, вибачте в лапках, російський свій через Європу. Нема питань. Встановлюйте собі формули Роттердам плюс, Роттердам мінус. Ви ж кажете, що ви вугілля купуєте в Африці, а ви завозите російське вугілля через донбаське вугілля через російську територію. Тобто ми, ви знаєте, під гаслами патріотизму, в хорошому сенсі слова, викривляємо саму економіку. І за цього ми себе загнали в глухий кут. Чому саме так вийшло? Тому що Європа показала свою економічну цинічність. Ми не можемо її перелаштувати. Нам довелося за 5 років її перелаштувати. Тому треба цю історію було б використати. І вона так само і киває на нас. Чекайте, у вас же ж товарооборот з Росією найбільший? Найбільший. Ви займаєте перше місце. Ви ж не займаєтеся диверсифікацією джерел енергопостачання? Не займаєтеся. Якихось там немає у вас, мабуть, можливостей чи немає бажання. Тому чому ми повинні і далі страждати? Повертаючись до тих самих торгових санкцій, Німеччина сьогодні потерпає найбільше. І вона, в першочергово, зверніть увагу, робить усе, аби зменшити ці втрати. Будівництво Північного потоку-2 те ж саме. Вона в такий спосіб, хоча б не економічно, але політично, вона отримує дивіденди. Тому в мене є стійке переконання, що це був комплекс заходів багатьох країн Європи, які призвів до того, що ми отримали це голосування. Це наслідок економічно-торгової війни, яка не має відкритий характер, але все-таки вона очевидна, між Європою, Росією і Сполученими Штатами Америки, які поки що знаходяться нібито в стороні, але дуже посередковано впливають. Как в стороне? Вот есть уже позиция США, они тоже прокомментировали решение парламентской ассамблеи о возвращении права голоса России. Давайте послушаем цитату.
Как вы знаете, США не является членом Совета Европы, но, как вы также должны знать, мы выступали против возвращения России в Совет Европы, и мы четко выражали свою позицию. Мы были поражены усилиями украинской команды в ПАСЕ, которые они приложили, чтобы не дать возможности России вернуться в эту организацию. Наша позиция заключается в том, что ни Евросоюз, ни Совет Европы не должны принимать делегации россиян, находящихся в санкционном перечне как ЕС, так и США.